Відкрито 31 кримінальну справу, подано 220 позовів, ще 8 осіб отримали підозри. Так звітують в обласній прокуратурі про боротьбу з незаконною забудовою та захопленням земельних ділянок у регіоні. Найбільша зацікавленість правоохоронців до будівництва на березі моря – 13 та 16 станціях Великого фонтану. Зараз роботи там зупинено, подані позови про повернення ділянок у власність міста. Історія відомого Довгобуду – набережний квартал на Жаботинського, де розікрали 124 мільйони гривень інвесторів, отримала цікаве продовження. 24 жовтня вказаного керівника даного кооперативу, він був у розшуку 2 роки, вказаного керівника затримано і взято під варту. З триманням і з встановленням застави в сумі 50 мільйонів гривень. Цього тижня, тобто вчора, ми скерували до суду обвинувальний акт стосовно голови правління ЖБК «Комфорт», яка, зловживаючи службовим становищем, також заволоділа грошовими коштами асоційованих членів цього кооперативу у сумі 21,3 мільйона гривень. Ще 17 мільйонів гривень до власних кишень, за версією прокуратури, поклали підрядники, які зобов'язувались побудувати школу в районі вулиці Сахарова. Однак минув рік, а там лише котлован. Найгарячіше у Затоці, там у поле зору прокурорів потрапили майже 90 ділянок, відведення яких правоохоронці вважають сумнівним з погляду закону. Активно дуже спрацювали ми в такому регіоні, як Затока. Заявили 88 позовів на 4,4 гектара землі, де незаконно також людям поділили на 88 участків під дачне будівництво в рекреаційній зоні, що це незаконно. У прокуратурі додають, що за рік ще встигли направити до суду 23 обвинувальні акти, зупинити 2 будівництва та заарештувати різне майно на суму більше 165 мільйонів гривень. Однак остаточне рішення у питаннях незаконної забудови залишається за Фемідою.